Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Нового главу правління Одеського припортового заводу представили сьогодні колективу. Ним з додатком ВО став киянин Микола Синиця. Раніше чоловік займав посаду директора в державному аерогеодезичному підприємстві. Основне його завдання на новій посаді – підготувати підприємство до продажу, при цьому зберегти кадри. У заводу також є величезний борг перед структурами Дмитра Фірташа – понад 250 мільйонів доларів США. Цікаво, що новий начальник зізнався, поки сам не розуміє, як виконуватиме свої завдання, бо нібито не мав доступу до інформації про один із головних стратегічних об'єктів України. Ну, я мав доступ тільки до публічних якихось документів і так далі. Я не бачив ні фінансового стану внутрішнього, не мав результатів аудитів і технічного стану, технічного аудиту і так далі. Знищено 12 автомобілів під час пожежі на штрафмайданчику на Тираспольському шосе. Виклик до ДСНС поступив о 4:19. Вже за годину полум'я ліквідували. Вдалося врятувати 150 автівок. За інформацією поліції, майданчик охоронявся та мав відеоспостереження. Ми розуміємо, з якого транспортного засобу це розпочалось. Lexus – це гібридний автомобіль. І на даний час основна версія – можливе саме возгорання проводки у цьому транспортному засобі. Постраждали автомобілі, більшість яких, їх фактично 12 на сьогоднішній день при огляді місця події. Вони знаходяться в неналежному стані або після ДТП, а деякі після підпалів. Вдарив онука ножем у живіт. Так закінчилася сімейна сварка між 68-річним та 23-річним чоловіками. Про інцидент правоохоронцям повідомили медики Ізмаїльської міської лікарні, куди привезли пораненого. Сам пенсіонер своєї провини не заперечує. До того ж, правоохоронці під час огляду місця подій вилучили ймовірне знаряддя злочину, ніж підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Проти тиску на малий бізнес мітингували сьогодні під Одеською ОДА. Так, місцеві підприємці підтримали всеукраїнську акцію протесту «Захисти ФОП». Нагадаю, восени минулого року Верховна Рада ухвалила законопроєкти про обов'язкове введення касових апаратів та спеціальних програм для обліку товарообігу, а також про накладання великих штрафів за невиконання цих умов. В последнее время все законодательные инициативы, которые приходят от центральной власти, они почему-то в основном идут против мотивации малых предпринимателей развиваться и заниматься своим делом. Поэтому мы выходим. Ларек. И вот после введения этих законов, я считаю, что мне придется закрываться. Почему? Потому что я не смогу обеспечить вот это все требования, которые от меня требуются. Кассовые аппараты, кэшбэк. Я считаю, что я не потяну. Почему? Потому что микробизнес не выживет. Приблизно 70 одеських шкіл під час карантину проводять навчання онлайн. Інші або ретранслюють вже записані уроки, або ж надолужуватимуть у режимі індивідуальних консультацій. На канікули та вихідні дні карантин не вплине. Вже сьогодні ситуація значно краще, ніж навіть була в п'ятницю. Відкрито 106-й дитячий садочок, який був закритий на карантин, він вже працює. І кількість груп, які були закриті, скорочено, це трохи більше 20 залишається закритими. Завтра, думаю, що відкриють ще половину від цих 20. Тому дуже сподіваємося, що до кінця цього тижня буде прийнято рішення і ми все ж таки вийдемо на навчання з понеділка.
Для місцевих одне меню, для іноземців інше, дорожче. В мерії закликають громаду та асоціацію туризму змусити власників ресторанів з подвійними меню переглянути політику ведення бізнесу. А от на фасадах доброчесних закладів вони планують розміщувати якірці з усмішкою. Це означатиме, що ресторан туризм-френдлі. Если мы все создадим, знаете, такой вот эмоциональный фон, когда эти собственники или эти объекты размещения или эти рестораторы будут как бы эмоционально в черном списке, и к ним просто люди не будут приходить, мне кажется, они поменяют свою политику и стратегию развития своего бизнеса. Я нагадаю, деякі з одеських закладів мають спеціальне меню для іноземців з вищими цінами. Нещодавно в ресторані «Гранд Прі» гостю з Австрії накинули до вартості його чеку приблизно 10 тисяч гривень. Ресторатори пояснили, що це не іноземцям продають дорожче, а українцям дешевше. Додам, минулого сезону Одесу відвідали приблизно 3 мільйони туристів, майже половина з них – це іноземці. Це дещо менше, ніж в минулих роках, отож вплинули вибори. Обладнана операційна пологова кімната та міні-стадіон зі смугою перешкод. Все це з'явилось у кінологічному центрі головного управління Нацполіції в Одеській області після капітального ремонту. Службових собак тут тренуються для пошуку людей, виявлення зброї, наркотичних засобів, трупів, а також для охорони громадського порядку. Усі деталі дивіться в сюжеті Ксенії Самборської. Кажуть, собака – кращий друг людини, адже співробітників поліції ще й вірні напарники, яких тут будуть виховувати чи не з народження. В кінологічному центрі найближчим часом планують зайнятися розведенням службових собак. На території встановили спеціальну родильну кімнату. Тут два окремих бокси. У них вагітні собаки будуть знаходитись 2 дні до пологів та 2-3 тижні після. Далі цуценят будуть переміщувати в інше спеціально підготовлене приміщення. Тут знаходиться подогрев, теплий пол, що називається, інфракрасний теплий пол. Тут є бактерицидна лампа для дезінфекції. Цей бокс розраховано на крупну собаку, на больших, на породи. Тут, в цьому відділенні будуть знаходитися щенки. Рядом буде знаходитися мамка. Також приємних змін була й операційна кімната. Хірург кінологічного центру розповів, що собак для надання медичної допомоги раніше доводилось вести до німецького притулку. Тепер умови для їх лікування з'явились і на власній території. Є купочне, є сушильне, ну, купочно-сушечне приміщення, скажімо так. УЗІ – це більше як діагностична процедура, але вона теж необхідна в деяких випадках. В основному це травми, новообразування. Ну так, так вроде як і все. Я серйозних травм, допустим, там переломи, якісь, я не знаю, от, огнестрельні ранення, ножові, не дай Бог, як-то поки не було, і будемо сподіватися, що не буде. Цього грайливого собаку кличуть Кеша. Зараз його вчать шукати наркотичні речовини. За словами Євгена, який тренує пса, такі перевірки зазвичай трапляються в аеропорту та на пошті, де найчастіше переправляють контрабандні наркотики. Все починається з м'ячика. Розставляють ящики, підкидається в якийсь там м'ячик, ящик. І собака іще м'ячик. А далі, коли собака вже добре іще м'ячик, то підважується запах наркотика. І собака запам'ятає, тобто їм не скармлюють там нічого. Собака запам'ятає асоціацію з цим запахом і все. Асоціація, ну, якби їй після того, як знайшла запах, то дається м'ячик, либо вкусняшка, в зависимості від того, що собаки подобається. Тобто це вполне приємний процес для собаки. Бельгійська вівчарка з мультяшним ім'ям Немо – справжній друг та напарник для Ігоря. Спочатку пес був в кінолога вдома, а пізніше потрапив на тренування до центру. Немо також вчать шукати наркотичні речовини.
Знает 6 запахов наркотических веществ. Это героин, кокаин, фетамин, марихуана, опий и соломка. Мы начали с ним где-то с 5 месяцев. Как бы чем изначально больше вложишься в начале, как бы какую-то базу наложишь, потом оно будет эффективно. Можно собаку поставить, можно сказать, и за 2 месяца. Но ефективність цього буде вже під вопросом. А от 9-річна Саша тренується собаками вже 3 роки. З тваринами почувається дуже комфортно. І не дивно, вся родина займається собаками. Мати грумер, а батько – кінолог. Тож дівчинка продовжує батьківську справу. Ну, вообще, я решила, що з самого дитинства ми почали так тренуватися. І далі я сама захотіла тренуватися і танцювати з собакою. Кувирок. Молодець. Ксенія Самборська, Євген Руденко, 7 канал. Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, буде цікаво.